261 квітку синіх і жовтих чорнобривців у формі мапи України висадили у дитячому ботанічному саду Запоріжжя. Саме стільки дітей вбили росіяни під час свого варварського вторгнення. Сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок російської агресії. В Україні офіційним цей день став торік. У світі Міжнародний день безневинних дітей, жертв агресії, відзначається від 1982 року. Зує пам'ять нас, дорослих, які не змогли зберегти життя дітей. Тому звертаємось для тих, до всіх тих, від кого залежить збереження життя, здоров'я дитини, щоб припинити це безглуздя, і щоб жодної ленточки не додавилось, і жодна квіточка на цій карті, де кількість квітів символізує кількість загиблих діточок, не збільшувалася.